Які знижки на комбігриф? 20% в аптеках «Подорожник», «БАН» та «Ощад». Зеленський готує ще один запасний план. Його презентують народу до кінця року. Україна розробила кілька балістичних ракет великої дальності. Дозволу Заходу для ударів вже не треба. Північна Корея взамін солдат та зброї отримує від Росії ядерні технології. Гордон знову взявся за свої пірамідки і з своїх джерел навангував, коли закінчиться війна. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини станом на цю мить. Президент Зеленський готує ще один план щодо війни. Йдеться про внутрішній план дій, який би допоміг Україні вистояти в нинішніх умовах. Ця ініціатива не є альтернативою плану перемоги, про це повідомляє BBC Україна із посиланням на джерела у владі. Власне, йдеться про документ, який стосуватиметься внутрішніх рішень в багатьох галузях – військово-промисловому комплексі, обороні, економіці, соціальній політиці. За задумом президента, цей план передбачатиме кроки, які має виконати сама Україна. Документ мають підготувати і представити українцям до кінця року. Росіяни окупували Новосадове на Донеччині, просунулися біля низки населених пунктів, про це інформує аналітичний канал Deep State. Відповідно до даних Вікіпедії, станом на 2018 рік у Новосадовому не було людей, які б там постійно проживали. Село вже було окуповане під час повномасштабного вторгнення Росії до України, але 24 жовтня 2022 року ЗСУ звільнили. Також відомо, що окупанти закріпилися біля Кругляківки, що у Куп'янському районі Харківської області, до річки Оскол. Просування росіян зафіксовано біля Богоявленки, Зоряного, Селидового та Новодмитрівки, що в Донецькій області. Північна Корея просила в Росії технології для ядерної зброї в обмін на ракети та людей, які Пхеньян направив на війну. Такою інформацією поділився начальник військової розвідки Кирило Будало. Таким чином Кремль допомагає Північній Кореї обходити санкції та зміцнювати свій ядерний потенціал. Керівник ГУР вважає, що Росія передає КНДР деякі технології для тактичної ядерної зброї малої потужності та системи запуску підводних ракет. Інтригуючий анонс. Голова постійної української делегації при НАТО заявив, що скоро всі побачать результати застосування українських ракет. Чиновник підтвердив нещодавні слова президента Зеленського, що нині по балістичним ракетам типу «Грім» ведеться активна робота і вже пройдені випробування. А тому Російська Федерація найближчим часом відчує на собі міць українських ракет. Більше того, оборонно-промисловий комплекс активно працює над вітчизняною РСЗВ «Вільха», яка також має надійти в ЗСУ. Гроші на всі ці вітчизняні розробки Україна точно матиме. Британський уряд повідомив, що надасть Києву майже 3 мільярди доларів для захисту від російського вторгнення. Детальніше про допомогу від Лондона – далі у сюжеті. Україна отримає від Британії кредит майже на 3 мільярди доларів за рахунок прибутків від заморожених активів РФ. Позика піде на закупівлю, розробку та виробництво зброї. Цю інформацію офіційно підтвердив уряд Британії. Кредит Великобританії у розмірі 2,26 мільярдів фунтів стерлінгів призначений для бюджетної підтримки військових витрат України, що дозволяє українцям інвестувати у ключове обладнання для підтримки своїх зусиль проти Росії, як протиповітряна оборона, артилерія та ширша підтримка обладнання. Він йде на додаток до існуючої військової допомоги Великобританії у розмірі 3 мільярди фунтів стерлінгів на рік для України, яку прем'єр-міністр підтвердив протягом свого першого тижня на посаді. 3 мільярди – це внесок Британії в кредит у розмірі 50 мільярдів, який виділяє Україні, країни Великої Сімки. Ця сума зарезервована в бюджеті королівства і погашатиметься за рахунок відсотків із заморожених активів РФ. Нагадаємо, що спочатку повномасштабного вторгнення РФ в Україну Британія заморозила російських активів на 23 мільярди доларів. З них 15,6 – це гроші резервів Центробанку, які зберігаються на Туманному Альбіоні. А вже навесні 2024 року почалися розмови про передачу цих грошей Україні. Існує можливість використовувати щось на кшталт синдикованого кредиту чи облігацій, які фактично використовують заморожені російські активи як гарантію, щоб надати ці кошти українцям, знаючи, що ми повернемо їх, коли Росія виплатить репарації. Можливо, це найкращий спосіб зробити це. Ми прагнемо максимальної єдності G7 і ЄС у цьому питанні. Але якщо ми не зможемо його досягти, я думаю, нам доведеться рухатися вперед із союзниками, які хочуть робити такі дії.
На даний момент збитки, завдані Росії Україні, за приблизними оцінками представників Світового банку, становлять понад 750 мільярдів доларів. І ця цифра постійно зростає. Інвестиції необхідно для відновлення знищеної інфраструктури України треба ще більше. І відшкодовувати всі ці збитки повинен той, хто розпочав цю війну. Два трека вообще в разработке находятся. Первый трек – это то, что непосредственно касается самого актива, около 300 миллиардов долларов замороженного актива Центробанка Российской Федерации. А второй трек – это прибыль, которая получается с этого замороженного актива. Первый трек гарантированно будет использован для того, чтобы отстраивать уже поствоенную Украину. Этот второй трек – использование той прибыли, которую получают на замороженные резервы Центробанка Российской Федерации. Это ни много ни мало 3,5 миллиарда долларов в год, даже если брать минимальную оценку. За міжнародними правилами Росія зобов'язана відшкодувати завдані збитки Україні. У червні на саміті лідерів G7 в італійській Апулії було ухвалено рішення про виділення прибутку від заморожених російських активів на суму 50 мільярдів доларів. Великобританія оголосила про свій внесок у цю суму 3 мільярди доларів. І найближчими тижнями представить внутрішнє законодавство, яке дозволить переказати нові кошти для України. Оголошення про кредит передує участі канцлера в щорічних зборах Міжнародного валютного фонду у Вашингтоні, округ Колумбія, на цьому тижні, де вона підкреслить на міжнародній арені, що Великобританія та її партнери єдині і не дозволять агресорам на зразок Путіна досягти успіху. Російські гроші підуть на закупівлю артилерії та засобів протиповітряної оборони. До цього Великобританія передала Україні близько 400 одиниць різної техніки, а за недавніми заявами міністра оборони Великобританії Джона Хілі також Україна отримає 650 легких багатоцільових ракетних комплексів для посилення протиповітряної оборони. Скоро полетять у бій. У Великій Британії завершила підготовку група українських пілотів на F-16. Зовсім скоро вони стануть до виконання бойових завдань. Про це повідомив посол України Валерій Залужний. Екс-головко взяв участь у випускній церемонії третьої когорти пілотів військово-повітряних сил ЗСУ, яка відбувалася на базі Королівських ВПС у Кренвелі. В ізраїльській армії стверджують, що знайшли елітний бункер Хезболи з готівкою і золотом на суму 500 мільйонів доларів. Він розташувався під лікарнею у Бейруті. Належало це бомбосховище вбитому лідеру терористичного груповування Хасана Насраллі. Армія оборони Ізраїлю не надала реальних знімків об'єкта, але опублікувала відео з графікою, що зображує цей бункер. Контр-адмірал ізраїльської армії заявив, що Цахал уважно стежить за підземним комплексом, проте наголосив, що удари по лікарні не плануються, оскільки Ізраїль веде боротьбу з Хезболою, а не з народом Лівану. У нього є інформація, якої немає в інших. Журналіст Дмитро Гордон зробив серйозну заяву, що гаряча фаза війни закінчиться до кінця цього року. А 5 листопада бойові дії стрімко підуть до завершення. Я веду к тому, що 5 ноября, історичний день, після якого швидко, стремительно війна піде до своєму окончанню. І коли я говорю, що война, горячая фаза войны, во всяком случае, завершится до конца года, я это говорю не для того, чтобы меня больше смотрели или лайки набрать. Мне это глубоко безразлично. Не, мне нравится, когда меня смотрят, конечно. Лайки мне глубоко безразличны. Я это, мало того, я же понимаю, что если я ошибусь, все будут улюлюкать в мой адрес просто. Но поскольку я имею знания, информацию, которую не имеют другие, поскольку я анализирую информацию, которую я получаю из разных источников в режиме нон-стоп постоянно, я и сказал то, что я сказал. Напишіть, друзі, в коментарях, чи повірили ви прогнозу Дмитра Гордона про завершення гарячої фази війни в цьому році. У Росії українського кінопродюсера Олександра Роднянського заочно засудили за фейки про російську армію. Басманний районний суд Москви дав Роднянському 8,5 років колонії. Як кінопродюсер, який виїхав із Росії на початку повномасштабного вторгнення, відреагував на свій арешт, докладніше в нашому сюжеті.
8,5 років за ґратами. Басманний суд Москви заочно арештував Олександра Роднянського. Також йому заборонили писати в інтернеті впродовж 4 років. Приводом для такого рішення стали пости Роднянського у його соцмережах у 2022 році. У них він висловлював свою думку про атаку на пологовий у Маріуполі, обстріли цивільної інфраструктури армії Росії у Києві, Дніпрі та Запоріжжі. Судовий процес проходив заочно. Адвокатка Роднянського Ірина Нікуліна нагадала суддям, що її підзахисний – радянський та російський режисер з багатьма преміями. Але в обставинах, що склались, у діючих політичних обставинах піддався переслідуванням. Сам Роднянський відреагував у своїх соцмережах так. «З приговором я категорично не согласен. Законність суда над собою, як і законність существування абсолютно абсурдної статті за воєнні фейки, не признаю. Всего несколько лет назад, накануне вторжения российской армии в Украину, я жил и работал в Москве. Мои фильмы выигрывали призы в Каннах, были дважды номинированы на Оскар от России, а спродюсированный мной «Левиафан» выиграл «Золотой глобус». Времена радикально изменились, и сегодня меня приговаривают за мои антивоенные посты в Инстаграм. Олександр Роднянський – українець, режисер та успішний медіапродюсер. У 2002 році він переїхав з Києва до Москви, де керував російською СТС-медіа. Фактично, Роднянський крутився у тусовці топів російського медіаринку, які закривали очі на переслідування неугодних журналістів та формували культ Путіна на телебаченні. Крім того, він зрежисував низку фільмів, у яких пропагувались велич армійців, а персонажі з України виступали тупими селюками. Свого часу повторював, що він шкодує, що розвалився Совєтський Союз, що він не дуже схвалює це рішення. І далі, коли він переїхав до Росії, він почав займатися пропагандистськими серіалами, зокрема, ми знаємо «Кадети». Зараз купа мемів з кадетами, які виросли і приїхали в Україну, ну, щоб потім з неї поїхати в чорних пакетах. Цілком комфортно Олександр Роднянський почувався у Москві і після анексії Криму та початку гібридної військової агресії Росії на українському Донбасі. Але, як зізнається, залишався громадянином України, хоча йому не раз намагались вручити паспорт РФ. Вже після повномасштабного вторгнення він залишив країну-агресорку і став писати так звані антивоєнні пости, які, до слова, знаходили відгук у багатьох шанувальників з України. При цьому за 2 останні роки Роднянський не раз потрапляв у гучні скандали. У Європі та США, де живе його донька, його позиціонували як україно-російського режисера, який нерідко вписується за не все так однозначних колег. До слова, суд над Роднянським – найдовготриваліший процес щодо фейків. Він розпочався у липні 2023 року, тоді той же басманний суд Москви заочно арештував продюсера. Тоді Олександр Юхимович говорив, що в такий спосіб влада намагається вплинути на колег, що залишились. Росію вибросили з всіх міжнародних організацій, наприклад, із Інтерполу. А от, поэтому, ну, не приймають запроси, ніхто. Ну, звісно, треба бути осторожним при поездке в те страны, которые поддерживают, ну, так называемые дружественные для, по отношению к России государства, которые поддерживают с ними особые отношения. Вот я сегодня читал, например, что Киргизия арестовала кого-то, объявленного в розыск в России, по-моему, девушку даже, и собралась отдать обратно России. Понятно, я не знаю, что происходит в Казахстане. И это вопрос важный для меня, потому что я собирался снимать в Казахстане один из предстоящих проектов. Я не знаю, что происходит с Китаем. Я не знаю, что происходит с Индией. Я не понимаю, надо ли... Вернее, я понимаю, что не стоит летать маршрутами, предполагающими полет над Россией. Потому что может случиться то, что случилось вот недавно с самолетом в Магадане, который сел, индийский самолет, который с индийскими гражданами, который отправлялся в Сан-Франциско. А вот их посадили, они там провели несколько дней. Если я случайно окажусь при посадке самолета на территории Российской Федерации, меня немедленно арестуют. На початку 2024-го так звану справу про фейки Роднянського передали новій судді. Та процес стартував наново з повторним допитом свідків та експертів.
Як правило, у Росії подібні справи довго не губляться у канцелярії суду. Але рішення таки ухвалили і не на користь обвинувачуваного заочно. Саме тому, що він зараз перебуває не в Російській Федерації, саме тому, що він має критичне мислення, і саме тому, що він продюсер, який працював з медійкою і дуже досвідчений продюсер, він може там, на Заході, де зараз він перебуває, мати дуже... він може і сам мати вплив, і його можуть використовувати люди, які протидіють Російській Федерації. Це моя особиста думка. І росіяни це усвідомлюють. Усвідомили зараз. Дуже, можливо, був якийсь вчинок, про який ми не знаємо. Знаєте, є ж внутрішні історії, є Служба безпеки, є ФСБ, які слідкують за цими речами. Можливо, Олександра були перемовини якісь, можливо, якісь зустрічі, і це відслідковується, і ухвалюються подібні рішення. У будь-якому випадку у Олександра Роднянського немає нічого у Росії, за що б він міг переживати. Раніше він вже заявляв, що у таку країну, на яку перетворилась РФ, він не планує повертатись. Після закриття кордонів кількість закордонних відряджень чиновників КМДА зросла в 15 разів. Загалом у відрядження за межі країни цього року має з'їздити 381 київський чиновник, і стільки ж у 2025 році. До прикладу, у 2021 році в такі відрядження було відправлено лише 24 осіб, а в 2022-му – 61 чиновник. Загалом на реалізацію програми закордонних відряджень столична влада виділила з київського бюджету майже 47 мільйонів гривень, по 23,5 мільйони гривень щороку. В Україні нова субкультура квадроберів стала настільки популярною та поширеною, що для її представників уже почали продавати годівниці. Що цікаво, коштує ця річ справді космічних грошей. Відповідно, рекламне відео з'явилося у мережі. У ньому дівчина рекламує годівницю, яку продають для квадроберів за 2,5 тисячі гривень. І це ще зі знижкою. Виглядає ця дивина як звичайна підставка для двох мисок. В одну із них насипають корм, в іншу наливають воду. Словом, зрозуміють далеко не всі, а тільки квадробери. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайки під нашим відео, а також підписуватися на наш YouTube-канал «Україна сьогодні».